У багатьох об'єктів сонячної системи є магнітні поля. Що ж це таке? Звідки вони беруться і що вони можуть розказати про ці небесні тіла? Магнетизм наявний скрізь у сонячній системі і за її межами. Від нього залежить 11-річний цикл сонячної активності, і він захищає Землю від сонячної радіації. Якщо говорити зовсім просто, то магнетизм – це сила, яка утворюється між двома об'єктами, у кожного з яких є своє магнітне поле. Однак магнетизм пов'язаний із електрикою, і обидві ці сили є складовими аналогічної за природою фундаментальної природної сили електромагнетизму. Потужний магнетизм формується під дією деяких характеристик окремих електронів. Кожен електрон поводить себе як маленький магніт. Але в більшості матеріалів електрони спрямовані в різні сторони, тому вони здатні гасити магнітний ефект один одного. Друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, натисніть вподобайку до цього відео і залиште під ним коментар. Це допоможе більшій кількості зацікавлених глядачів знайти нас. Проте у залізі і в деяких інших матеріалах з кристалічною структурою електрони вибудовуються в лінію під дією магнітного поля і залишаються в такому положенні, навіть коли сила поля щезає, а залізо набуває власного магнетизму. Тверде залізо і інші ферромагнітні матеріали є єдиними постійними магнітами. Хоча будь-які заряджені частинки, що рухаються, створюють електричний струм, також будуть генерувати тимчасове магнітне поле навколо себе. Власне магнітне поле Землі врешті-решт виникає під дією електричних струмів, які обертаються в розплавленій частині залізного ядра Землі. Англійський філософ і лікар Вільям Гілберт епохи королеви Єлизавети I здійснив одні з перших серйозних дослідів з магнетизму електрики, які описав у книзі «The Magnet» у 1600 році. Він виявив істинну причину, по якій стрілка компаса завжди спрямовується на північ, хоча така ідея виникала й у інших вчених, наприклад, в Йоганна Кеплера, які намагалися пояснити рух планет магнітними тяжіннями. Зі всіх матеріалів, здатних генерувати магнітні поля, залізо у цьому розумінні, мабуть, найпотужніше. Оскільки ядро Землі складається із заліза з домішкою нікелю, наша планета діє як гігантський магніт. Але магнетизм Землі формується завдяки розплавленій матерії навколо ядра. Завдяки стрімкому обертанню електрично зарядженого розплавленого заліза у зовнішній частині ядра під дією динамо-ефекту утворюється потужне магнітне поле, що формує величезні петлі, які простягаються далеко в космос. У більшості інших планет з великим металевим ядром також є магнітне поле. Проте у нашої планети воно найсильніше. Ядро Меркурія характеризується лише сотою частиною магнітної сили Землі, оскільки його ядро, можливо, досі перебуває у розплавленому стані. Венера приблизно такого ж розміру, що і Земля, тому у її ядрі повинна зберігатися якась частина рідкого заліза. Однак внутрішнього магнетизму у неї немає. За однією з теорій, відсутність магнетизму пояснюється тим, що повільне обертання Венери і практична відсутність тектонічних плит призвели до значно швидшого затвердіння її ядра, на відміну від Землі. В інших частинах Сонячної системи деякі рідкі середовища також формують магнітні поля. Вихрові океани металічного гідрогену в глибинах Юпітера і Сатурна породжують динамо-ефект значно потужніший, ніж розплавлене залізо в ядрі Землі. Саме електрично заряджений гідроген відповідальний за формування динамічного магнітного поля і нашої зірки – Сонця. У Нептуна і Урана також є магнітні поля, але вони істотно відхилені від осі обертання планет. Це дає підстави вважати, що електрично заряджене рідке середовище розташоване ближче до поверхні цих планет. Ми поки навіть не знаємо, що за рідина формує магнітні поля цих двох крижаних планет-гігантів. Це може бути будь-яка речовина, яка розпадається на велику кількість заряджених іонів.